Згідно проекту, на ділянці завдовжки 40 кілометрів від Голоскова до кордону із Вінницькою областю має бути проведена реконструкція. На капітальний ремонт дороги М-12 Міжнародний банк реконструкції та розвитку виділив 38,5 мільйонів доларів. Задіяно на даний час близько 60 єдиниць техніки, будівельної, автомобільної самосвали, 60 єдиниць техніки. Працюють два заводи по виробництву холодних сумішей і асфальтобетону. Окрім техніки, працюють тут і робітники із Піднебесної. Два заводи із виготовлення асфальту розташувалися у селі Трибухівці. Сюди фірма-підрядник планує перевезти ще три. З-поміж 40 кілометрів дороги, що підлягає реконструкції, 20 буде із чотирма смугами. Із цих 40 кілометрів десь 20 кілометрів ця дорога буде переведена в першу категорію. Тобто це буде 4 смуги руху, 2 в одному напрямку і 2 в іншому. А у межах населеного пункту буде йти дорога по існуючій. Це буде проведений капітальний ремонт і також буде влаштовувати ще додаткова смуга. Зараз роботи тривають із укладання нижнього шару асфальтобетонного полотна на правій смузі руху. Згідно проекту, передбачені і доріжки для велосипедистів. Ось тут, згідно проекту реконструкції дороги, передбачено і будівництво велодоріжки. Також підрядник обіцяє, у місцях розв'язок буде і освітлення населеного пункту. А ще до кінця цього місяця права полоса вже буде відкрита для автотранспорту. Після відкриття правої автомагістралі для руху на лівій дорожники планують почати земляні роботи для вирівнювання поверхні. Завершити проект із реконструкції дороги М-12 підрядна організація із Китаю планує до листопада. Тетяна Москальчук, Олександр Саричев. Головні новини Хмельниччини.